ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Вітаю. Пенсіонерам з 1 грудня перераховано пенсії. Про це сказала начальниця Головного управління Пенсійного фонду України на Закарпатті Анастасія Пентик. За її словами, зробили це автоматично, громадянам не потрібно для цього звертатися до відділень. Люди, які мають увесь стаж, тобто вийшли на пенсію після 40 років офіційної роботи, матимуть на 45 гривень більше, ніж зараз, а ті, які не мають повного стажу, на 62 гривні більше. Чому саме така система підвищення, ми розкажемо в наступних випусках новин. Нагадаємо, мінімальна пенсія тепер становитиме 1497 гривень. З 4 грудня, відповідно, як передбачає наш порядок виплати, виплата пенсії в області вже розпочалася. Фінансування проходить вчасно. На сьогоднішній день ми закрили пошту вже 5-6 число. Видали кошти, закривали сьогодні фінансування пенсіонерів, які отримують через банки. Вони день в день отримують кошти. І сьогодні профінансовано 100% пенсії в силових структурах. На відрізку траси Київ-Чоб на Свалявщині продовжили перекриття руху транспорту до 15-ї години. Про це повідомив начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин. У зв'язку з ремонтними роботами на аварійній ділянці дороги М-06 обмежили рух неподалік села Сусково. Роботи мали завершитися о 13-й, але їх продовжили орієнтовно на 2 години. Об'їзд можливий через дорогу районного значення неподалік села Сусково. Місце проведення ремонту, а також схему об'їзду ви бачите зараз на своїх екранах. 215 легкових автомобілів із єврономерами розмитнили на закарпатській митниці. Такі дані станом на 4 грудня, повідомила речниця Державної фіскальної служби краю Алла Дацюк. За її словами, найчастіше імпортували автомобілі марок «Шкода» та «Фольксваген». При оформленні сплачено майже 148 тисяч гривень. Громадяни скористалися пільгою щодо нарахування акцизного податку, яка діє упродовж 90 днів з часу введення в дію закону про розмитнення. Також на посту Мукачево провели перші оформлення у вільний обіг 9 легковиків, що знаходилися в режимі транзит. Двох людей із Мукачівського району, які 3 грудня отруїлися чадним газом, вчора виписали з лікарні. Про це сказала завідувачка терапевтичного відділення Мукачівської ЦРЛ Надія Маркуліна. Нагадую, 42-річна мешканка села Кальник, її 19-річна донька та 7-річний син потрапили до медиків за ознаками отруєння. Хлопця в цей же день відпустили додому. Його мати та сестра через погане самопочуття залишилися в лікарні. Докладніше в сюжеті. Тут ставимо дрова, а тут у нас шуберк. Цей шуберк сталася така трагедія. Я його фактично за це буду питати. Василь Довгінка показує пічне опалення будинку. Розповідає, в неділю ввечері тут розвів вогонь. Половина 12-ї вже почали голову всіх будити. Ми одразу, звісно, все відкрили, двері, вікна повідкривали, але вже було пізно було, ми вже всі надишалися цим. Чоловік каже, зателефонували медпрацівниці, яка мешкає в селі, та викликала лікарку. Медсестра одразу вже була, вони викликали її, вона, значить, давала їм пити багато. Ми коли вже приїхали, вже ці явища вже не були так сильно виражені, вже у 8:30. От. Ну, в зв'язку, що от такий стан, то ми винуждені були прикликати швидку. Семирічного сина Василя Довгінки ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Дружину та 19-річну дочку – до Мукачівської центральної клінічної лікарні, розповідає завідувачка терапевтичним відділенням Надія Маркуліна. При госпіталізації стан хворих був середньої ступені важкості. В принципі, вони навіть відмовлялися від госпіталізації, відмічали лише головні болі, тошноту, але були госпіталізовані за наполяганням. Дружину та дочку сьогодні виписали додому, каже Василь Довгінка. Семирічний син пішов у школу. В області за останні 3 дні рятувальники зафіксували 7 випадків отруєння чадним газом, каже речник управління ДСНС Федір Філіп. Отруєння чадним газом відбувається під час використання або ж газових приладів, або ж пічного опалення. Перше, що повинно бути, це система вентиляції повинна знаходитися у справному стані. За словами Федора Філіпа, аби уберегти себе від отруєння, потрібно двічі на день провітрювати приміщення та слідкувати за справністю систем опалення. Бюджет Ужгорода на наступний рік завершили обговорювати в міській раді. За інформацією директора департаменту фінансів бюджетної політики Лесі Гах, обсяг доходів на 2019-й прогнозують у сумі 1 мільярд 483 мільйони гривень.
Це зараз тільки перший етап формування бюджету. Це за ці доходи, податки і збори, трансферти, які ми знаємо, що надійде. Ще будуть вільні залишок коштів, які в цьому році не реалізувалися. Ну і перевиконання бюджету буде постійно в наступному році вносити зміни і збільшуватися як доходи, так і видатки. Акція «Письменник за прилавком» буде тривати в Ужгороді до 18 грудня. Її проводять у визначені дні з 14 до 15 години в книжковому магазині «Кобзар». На ужгородців та гостей міста чекають зустрічі з такими письменниками, як Галина Малик, Мирослав Дочинець, Андрій Шип, Сергій Федака та Олександр Гаврош. Учора, нагадаю, з читачами зустрічалася письменниця, авторка книги «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті. Вона друга після прозаїка Банди Шолтеса, хто взяв участь у цьогорічній акції. Докладніше в сюжеті. За прилавком у книжковому магазині ужгородська письменниця Тетяна Літераті. З собою вона принесла авторську книгу «Втрачений Ужгород. Мандрівка старим містом». У ній зібрані історії про довоєнний Ужгород. Ми по такому імпровізованому маршруту йдемо містом, і я розповідаю про будівлі, і що це за будівлі, і хто в них жив. Проект «Втрачений Ужгород» продовжується. Щотижня виходить нова стаття, яка розповідає про будівлі ужгородські, про родини ужгородські. І я, в принципі, не планую зупинятися. Щодо книжок ще не думала, але, можливо, наступного року набереться вже й на третю книжку. Принаймні, я знаю, що про неї вже питають, коли вона... Ужгородка Євгенія Навроцька читала історії, написані Тетяною, в інтернеті та газетах. Сьогодні вирішила придбати друковане видання з автографом письменниці. Щоб мати оці всі її публікації, якби у першому читанні. І я зараз я отримала книгу, щоб надолужити, може, деякі номери, які я пропускала перед тим, тому що вже багато років видається оці надзвичайно цікаві статті. Вирішили з чоловіком прийти сюди, послухати, подивитися. Можливо, купити. Та й все. Маємо вдома бібліотеку, читаємо. Всі книги про Ужгород маємо, які випускалися дотепер. Ну, та хочемо і ці. Працівниця магазину Олена Матякіна каже, першу книгу Тетяни Літераті продали за один день. Перший день люди приїхали з Угорщини. Перший день приїхали люди з Угорщини. Приїхали ті, про кого було написано у цій книжці. Ще вони хотіли взяти книжку для своїх друзів, також в Угорщині. Люди з Ужгорода теж прийшли. І вони, 25 людей, стали в чергу в нашому маленькому магазині. І хтось не отримав цю книгу в перший день презентації. Не дісталася ця книга, ну, на перший день презентації. Тетяна Літераті каже, ця акція дозволила поспілкуватися безпосередньо із читачами та знайти нових героїв для своїх історій. Наші інші історії українського різноманіття. Книгу з такою назвою презентувала в Ужгороді авторка Олеся Яремчук. Матеріал письменниця збирала під час спілкування з героями своєї праці, з дітьми, дорослими та людьми віком від 80 років. Про мешканців Закарпаття в книзі опубліковані 4 історії. Загалом у ній зібрані 14 репортажів про те, як живуть національні меншини України та яку пам'ять бережуть про минуле. Це німці, волохи, ліптаки, тобто словаки, і угорці. Крім того, є історії про ромів, турків-месхетинців, шведів на Херсонщині, поляків, чехів та словаків, румун і так далі. Тобто там зібрано, в книжці є 14 історій, але це не означає, що меншин нас 14, тобто і тем для розповіді є ще багато, і ми будемо продовжувати цей проект. Цим завершуємо. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.